Вітаємо вас на нашому каналі. Понад 1 мільйон 600 тисяч гривень коштували колекціонерам лише 10 предметів антикваріату. Які саме, дізнаєтесь прямо зараз із квітневого рейтингу топ-10 найдорожчих лотів сайту Violity. А відкриває нашу добірку лот з розділу «Кераміка, порцеляна та скло». Рідкісне бісквітне погруддя 255-го папи римського Блаженного Пія IX, виготовлене у Києві в листопаді 1852 року. 76-та переможна ставка принесла продавцю 60 тисяч 5 гривень. Вишукана 1,5-кілограмова срібна ваза у східному стилі, прикрашена високохудожнім гравіруванням та черню, посіла 9-те місце нашого рейтингу. Ціна продажу вази у 70 тисяч гривень виявилась найбільшою у розділі «Ювелірні вироби з дорогоцінних металів». 8-му сходинку посів унікальний виріб традиційного українського промислу гутництва. Надзвичайно рідкісна у такому гарному стані пляшка «Ведмідь» з гутного скла, яка у 18 столітті була необхідним атрибутом сільського весілля, була куплена за 100 тисяч гривень. Картина з назвою «Ніч на золотому розі в Константинополі» написана відомим одеським пейзажистом Харлампієм Констанді на рубежі 19 та 20 століть посіла 7-ме місце. Морський нічний пейзаж з авторським підписом покупці оцінили у 100 тисяч 2 гривні. На 6-й сходинці рідкісна Вишгородська, знана теж як Володимирська, ікона Божої Матері орієнтовно 17-18 століття написання. Святий образ у подвійному ковчезі, куплений за 120 тисяч гривень, став найдорожчим лотом розділу «Ікони та культові предмети». 5-те місце посіла дуже рідкісна банкнота номіналом 2 карбованці, яку Третій Рейх навесні 1942 року випустив для новоствореного Центрального емісійного банку у місті Рівне, столиці заснованого Рейхскомісаріату України. 92-га переможна ставка принесла продавцю 124 тисячі 1 гривню. 4-ту сходинку посів лот з розділу «Хорологія» – хронограф від відомого швейцарського виробника годинників класу «Люкс» Longines. Наручний годинник у сталевому корпусі, виготовлений орієнтовно у 1934 році, був куплений за 149 тисяч 991 гривню. У трійку лідерів нашого рейтингу увійшов лот з розділу «Нумізматика». Це досить рідкісна золота монета часів правління імператора Миколи II – 10 рублів 1910 року карбування, яка з ціною продажу у 162 тисячі гривень стала найдорожчою монетою квітня. Найдорожчим лотом з розділу «Фалеристика» став орден СРСР за особисту мужність, який був заснований у 1988 році, і до розпаду Радянського Союзу їм встигли нагородити не більше 700 кавалерів. Нагорода була продана за бліц ціною у 300 тисяч гривень. А почесне перше місце зайняв неймовірно рідкісний букіністичний артефакт. Друге прижиттєве видання Миколи Васильовича Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки» у 2 томах. Видатний збірник повістей 1836 року видання у дуже гарному стані був куплений за 420 тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Violity.